Сьогодні оновлений центр надання адміністративних послуг за адресою вулиця Гагаріна, 14, офіційно розпочав прийом відвідувачів. Після проведення капітального ремонту в ньому створені найсучасніші та найкомфортніші умови для отримання громадянами великого обсягу адмінпослуг і забезпечення їх необхідною інформацією. Відкриття було заплановане на 9 ранку, та ЦНАП відкрив свої двері на годину раніше. Оскільки на вулиці дощ і люди прийшли намного раніше, ми почали прийом раніше. Мы их пустили, наверное, было 15-9, когда мы уже открыли двери и пустили людей. И начали прием немножко раньше. Но вы видите, людей очень много. На самом деле здесь на обслуживании находится в общей сложности в ЦНАПе сейчас более 60 человек. Обслуговування відвідувачів проходить за принципом без корупції, в прозорих і відкритих умовах, без черг і затримок у часі. Технічна база ЦНАПу повністю забезпечена сучасним обладнанням. Процес надання послуг підкріплено новітніми технологіями. Мене удивила одна жінка, яка сама ко мені підійшла і говорить: «Це космос. Я була два дні в другому місті на виписці, в другому ЦНАПі. Говорит, у вас просто космос». Ну, действительно, у нас можно записаться на удобное время. Процедура принятия занимает 10-15 минут. Люди ничего сами не пишут. Вы видите, все бланки заполняются автоматически. Всі адміністратори обучені. Простір ЦНАПу відкритий для кожного. Зорієнтований на потреби людей. Пристосований для відвідування осіб із особливими потребами. Він дозволяє оперативно вирішити питання і забезпечує вільний доступ до інформації кожному, хто її потребує. Кременчужани гідно оцінили новий офіс та комфортне обслуговування. Дуже красиве, дуже світле, чисте приміщення. Надеюсь, так же само будет и в обслуживании, да, чисто, комфортно. Хорошее место, очень удобно все, очень быстро. Удобно, что через интернет можно зарегистрироваться. Очень удобно детское уголочек, потому что ну, не во всех таких заведениях есть место, и ребенку просто скучно. Приходилось раньше просить кого-то оставлять ребенка. Очень цивильное место, берет гордость за Кременчуг, браво всем. Так держать просто... Просто супер. Я думаю, этот центр будет один из лучших в Украине. Это все, это Европа. Поэтому надо держать равнение на это и другие все свои дела равнять на это. Мэр молодец, просто молодец. Оновлений центр надання адміністративних послуг відповідає всім сучасним вимогам. І будьте впевнені в тому, що звернувшись за будь-якою послугою, ви отримаєте її швидко, відкрито та без черги і корупції. Сергій Лашко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.